Зараз ви бачите змагання на лівій руці в ваговій категорії до 80 кілограмів майбутнього чемпіона області Андрія Вандоляка з Хмельницького з дебютантом змагань, курсантом Кам'янець-Подільського військового ліцею Володимиром Карпенком. 17-річний учасник каже, такі суперники, як майстер спорту Вандоляк, йому не траплялися. Ні, не траплялися в житті такого ні разу. Я перший раз виступаю на обласних зараз спорту. Підтягується молодь, приїхали з Кам'янця, Старої Ушиці, Славути. Молодь підтягується і набуває досвіду. А так Андрій Вандоляк перемагає в боротьбі за перше місце ще одного курсанта Кам'янець-Подільського військового ліцею Володимира Наумця та стає чемпіоном області. Андрій Вандоляк – неодноразовий чемпіон України, який щороку виграє обласні змагання. Спортсмен, який займається армспортом 10 років, каже, лише одного учасника сьогоднішніх змагань вважає для себе серйозним конкурентом. Так, є, але він в категорії 70, це юнчик, він став переможцем цієї категорії. Юрій Юнчик, чемпіон світу з армспорту 2014 року серед юнаків, нещодавно повернувся в спорт. Сьогодні він переміг в змаганнях лівою рукою в своїй вазі. Свою перерву у спортивних виступах пояснює. Я перейшов вже в зрослу категорію, ну і там трошки вже важко боротися. Ну і виходить так, що коли програєш, це дуже по мотивації б'є. Ну і така перерва трошки сталася, але все одно вертаюсь, бо це подобається. Подобається цей вид спорту, планую далі продовжувати. А це змагання на лівій руці в вазі 90+ Євгенія Сидорука, теж майбутнього і неодноразового чемпіона області. Я інструктор-реабілітолог, займаюся фізкультурою і спортом віддавна і систематично. Армреслінг люблю. Це спорт для сильних чоловіків. Вагових категорій на змаганнях було 5. У вазі до 60 кілограмів переміг Олександр Разовий, до 90 кілограмів Юрій Гаврилюк. Ходжу в зал. Читаю всяку наукову літературу по спорту, щоб краще розвиватися. І тренуюсь. Я вчитель англійської мови. Вікових обмежень для учасників обласних змагань не було. Після змагань на лівій руці учасники розпочали змагатися на правій. У будь-якому випадку треба брати участь, тому що лише перші місця їдуть на чемпіонати України. На чемпіонат України матимуть право їхати не тільки перші номери, розповідає президент обласної федерації армспорту Олег Андрієв. На чемпіонат України мають право виїжджати спортсмени, які посіли перші та другі місця на наших змаганнях. Чемпіонат України буде в Львові 13-15 березня. Результати чемпіонату області на правиці ми повідомимо в наступних випусках новин. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.